Керівництво області в межах робочої поїздки проінспектувало стан будівельних робіт спортивного залу Міжгірської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Реконструкція одного з найбільших спортивних комплексів Закарпаття завершена майже на 98%. Зараз тут закінчують внутрішні роботи з влаштування підлоги та монтажу вентиляційної системи. Реалізація такого масштабного проєкту стала можливою завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Уже найближчим часом учні школи та жителі громади зможуть тренуватися в комфортних умовах в оновленому приміщенні з сучасним атлетичним спортзалом, душовими, гардеробними, медичним пунктом тощо. Загалом до цієї національної програми в області увійшло 12 об'єктів. 5 із них вже відкриті і повноцінно функціонують.